Грегір Тютюнник проти місяця. Латку, та заграй ще! Ладимире, та цієї ж бо! Латко напівпризирливо, напівсонно замружує очі, притуляється щокою до баяна і спроквола ледаченько снує пальцями по блискучих при місяці годзика. На лавочці під буском шушукаються і шмехотять дівчата. Біліють хустинки, солодко пахне духами, збита полькою курявочка. В яру поміж деревами ворушаться тіні, кущі то чи хлопці з дівчатами. Хлопці теж сидять на лавочці, однак не біля дівчат, а під оградкою, де баяніст. Курять, шеретують насіння, а буває, що й зареготять, як хтось чудне отпалить. Іноді котрись підведеться, позаселяє руки в кишені і неквапом, розгойдуючи не такими вже й широкими плечима, рушить до дівчат. Тоді під буском на мить принишкнуть і знову чмих, чмих, чмих. Неглузливо, але не дуже й привітно, а так, немов даючи знати, чия де сидить. Наців, ану посунься, нехо, скину, та бре, наців. Потім вереск, зойкання, регіт, хтось упав з лавочки, і його підводять усі гуртом. Угорі над яром шелестять осички. Їхні крони, осяяні низьким місяцем, займаються червоним і тремтять, як полум'я на свічках. Шоломи бійців над братською могилою, що напроти сільбуду, теж червоніють, кладуть на гіпсові обличчя солдатів суворі непорушні тіні. Латко прислухається до шелесту осичок, глушить баян, і тоді стає чути, як зітхають міхи в лад невеселій. І нікому, навіть гармоністові, невідомій мелодії. Бо він її не видумує нарочно і не слухає, а тільки бачить поміж хатами в кінці вулички близько розвішане край небо, наче там за городами. Воно й починається, тільки чує, як десь у вільшині сонно озивається одуд. Повіває молодою осінню річка з низів, гуркочуть дубові дошки на мосту, видно з табору молоко повезли на сепаратор. І ніч не одразу ковтає той гуркіт, а якусь хвилю котить його лугом. Складає попід кущами верболозу в дуплясті пні, щоб узимку, як селяни прийдуть з лантухами бити їх на топливо, той гуркіт ожив і подався ще далі в сагу, на торф'яні кар'єри за селом, а той до самих байраків під горою. Латко підводить голову, наче прокидається із подивом, однак не розплющуючись прислухається до басів, у котрих ще відлунює даленіюче гуркотіння, а над ним високо-високо в небі в'ється лагідний дзюркіт осокорячого листя. Аж ось мелодія увірвалася, немов засоромилася, що її підслухають, та й перелетіла в ярок на осички. Латко голосно з дитячим прихлипом зітхнув і почепив баян на оградку. Грубо, недбало, як візник порожню шаньку. Латку, та заграй же ж нам! Улесливенько просять дівчата, бо знають, що гармоніст любить, аби його вкоськували, отак аж причучикували любенькими словами, однак не дуже й настирливо, а то зовсім поки не грати. Я ж пиляв, понуро одказує хлопець. Так тож ти щось гроцьке, ми не знаємо, як його й танцювати, аж померзли вже, га, хмиліє раптом радістю Латко. Так ви б так одразу й казали. Підводиться,
закидає назад важку скуйовжену чуприну і гупає чобітьми під бузок. «Ану, хто тут замерз?» – питається шибаникувато і, затамувавши подих, сторожко ревниво вичікує якусь мить, щоб усі і хлопці, і дівчата встигли злякатися, хлопці за своїх дівчат, а дівчата самі за себе. Лепко, бо страх який дужий. В селі й досі пам'ятають, як він з батьком ще до порубкування зрубав одного разу вільху в лузі на сволочок, украв. Вільха була товстенька, тому батько, чоловічок уже вутлий в роках, узявся за верхняк. А Латко виважив окоренок та так і вгруз по коліна в гливкій купині. Постояв трохи, пересапнув з вільхою на плечах, а тоді й каже батькові: «Ану, лишень, тату, покиньте, мо, я не так грузнутиму!» І потяг вільху самотужки. А на ранок упіймали з батьком лікарського жеребчика, впрягли в майбутній сволок, щоб попробувати, потягне чи ні. Жеребчик смикнув разів зо два і впав на передні ноги. «Так хто тут змерз?» – питаю. Вже прискіпується Латко, і чим довше мовчать під бузком та біля оградки, тим гучніше гамселить у його просторих грудях велике й лагідне серце, і гаряча хвиля збудження трепетно лоскочиться в жилах. Дівчата щільніше туляться одна до одної, прискають у долоні і не озиваються, так наче їх і немає. Тоді Латко не витримує, ступає до лавочки ще один крок і, розщепіривши руки так, що тінь від них злітає аж на сільбудівській стіні, хапає в обійми першу ліпшу. І знову гвалт, і знову регіт. Не чути вже більше, як шелестить, видзвонює листя на осичках. Видно тільки, як воно тремтить і перекидається млинка, полискуючи при місяці під спідячками. Замовкає в низах біля річки здивований одуд, і солдати над братською могилою, теж хлопці молоді, мовчать, ховаючи скорботну суворість своїх облич у місячно-рожевій тіні від шоломів. Раніше парубки сердилися на Латка, що він от так любісінько залицяється до їхніх дівчат. А зараз ні, бо не подужують його навіть гуртом, пробували вже. Понапивалися якось на свята, змовилися між собою та й обступили Латка з усіх боків. «Чого ти тут розперізуєшся?» – почав найсміливіший і поворушив кулаками в кишенях. «А то що?» – невинно запитав Латко. «А то в пику мене, тебе, ти, всі, а ну ж, ось ходім, пішли!» І гурт мовчки, урочисто посунув за сільбут. Латко попереду, хлопці слідом, доки йшли охололи, і знову, але вже не так упевнено заходилися сердити самі себе. «Так що? Тоді взнаєш, а ну ж удар, та ніби йти!» Довгенько так гецькалися, проштовхувалися по черзі до Латка, рішуче гасили цигарки, замірялися, тоді таки щепилися. Латко згріб кількох порубчаків у обійми, стулив докупи і притис до стіни. Притис і надержує. Хлопці пручаються, стогнуть, вже й потверезішали, а Латко не знає, що з ними далі робити. І серце в нього б'ється рівно-рівно та лагідно, як у вісні. «А що?» – питається. «Погуляли?» – а хлопці: «Та не дуже налягай, Ладимире, бо сільбут розвалимо!» На тому й розійшлися. Латко враз посумнішав, начепив баян через плече і пограв на свій куток. А хлопці знову п'яніли і довго ще вихвалялися перед дівчатами, що взяла таки їхня, і що в них теж душа не злопуцька.
Вже й місяць підбився височенько, вийшов за дерево ярку та й став посеред неба, викрадаючи на світло дівоче намиста, сережки, скляні приколки. Хлопці почали цигикати на баяні, тюгукати, співати, аби якось одманити латка від дівчат до оградки. Ой, пригортала ненька, як був я маленький, а тепер-тепер пригортає дружина вірненька. Прокинувся одуд, теж у пісню встряв, перебиває хлопців у-ду-ду, у-ду-ду. А латко не чує ні одуда, ні пісні сумної, хоч страх, як любить співати її, а ще дужче підігравати на баяні. Не чує, бо сталася з ним дивина. Обіймаючи знайомі плечі своїх дівчат, натрапив зненацька на незнайомі, вузенькі, тендітні. Вони враз ніби скам'яніли, як тільки до них доторкнулися важкі, глухі на силу руки, і в груди Латкові рішуче вперлися дві маленькі теплі долоні. «Оближте, як вам не соромно!» – прошепотіла дівчина, низько нахиляючи голову. «Ти ба, якими!» – здивувався хлопець. «А ну, ще й справді цяці!» Дістав сірники і, як робив це завжди зі своїми дівчатами, присвітив біля самого обличчя чужої. Дівчина прутко одвернулася, проте Латко встиг побачити великі налякані і водночас лагідні очі, які бувають слухняних сиріт і підстрелених пташок. «То я ненарочне!» – примирливо буркнув хлопець і навіть відсунувся трохи геть. «Хіба ж воно вночі розбереш?» Потім ще кілька разів черкав сірником, даючи буцім ніяк не припалить цигарки. Але дівчина щоразу одверталася до ярка або затулялася ліктем, так що Латко бачив тільки тоненьку білу шию та блискучі рогові шпальки в густому синюватому при місяці волосі, дбайливо зібраному простенький вузол. «Чия ви є, що я вас не бачив?» – осмілився нарешті запитати і відсунувся ще далі, не знаючи, яким чином показати свою делікатність до чужої людини. «Я не тутешня», – тихо звалася дівчина. «Мене прислали сюди викладати музику та співи». «А-а-а!» – зрадів Латко відверто по-дитячому, як звик робити це завжди, коли йому справді було радісно. «Та й як вам у нас?» «Нічого», – дівчина винувато посміхнулася. «Дико тільки якось. А ви не бійтеся», – вигукнув Латко, раптом захвилювавшись, і хлопці під оградкою, що принишкли були наперекур, пранцювато реготнули. «Не бійтеся, кажу. Приїжджим у нас завжди так муро видається, а далі звикнете, ось побачите». Дівчина обережно зітхнула, глянула скоса на Латка і склала руки на колінах, як першокласниця. От уже й місяць став у горі, як дозорець, і вітер улігся, принишкло до свіття, десь за річкою глухо звався з-під стріхи перший півень. А одуд замовк, мабуть, теж приморився. «Ви гарно граєте», – сказала дівчина перегодом. «Якби що!» – сумно звався Латко. І вже не сміючи присунутися ближче, вчителька ж гаряче зашепотів. «От скажіть мені, чого воно так? Як граю і не слухаю, виходить щось інтересне-інтересне і красиве. А почну прислухатися, тікає, і пальці мені наче судомою зводить, не наче я, як той кожум'яка, цілий день кожім'яв».
«А звідки ж ви знаєте, що красиве?» – лукаво посміхнулася дівчина. «Хто зна?» – зітхнув Владко. «На слух не беру, а знать знаю». «То ви просто не довіряєте собі? Вірніше, не насмієте довірятися?» «А ви насмійте, візьміть і насмійте. Це, звичайно, грубо, візьміть і насмійте, але, розумієте, само воно може і не прийти. До мене ось, наприклад, не прийшло, хоч я вчилася гарно і пробувала насміти, не прийшло». Дівчата вже давно пересіли від бузку до оградки, пошушукалися, почмехотіли, всяк даючи Ладкові знати, що то вони з його залицянь до чужої, і заспівали тієї ж таки пісні, що й хлопці, але вже на свій лад. Ой, пригортала ненька, як була я маленька, а тепер-тепер пригортає мій милий маленький. Потім вулиця почала розходитися. Дівчата зітхаючи, бо не натанцювалися, хлопці тюгукаючи, бо не охрипли, як завжди, горланячи під латків баян. Дівчина теж пішла слідом за гуртом, нахиливши голову і не озираючись на Ладка. Видно, соромилася, а він стояв біля сільбуду з баяном на грудях, освітлений місяцем і сумний, що не наважився провести її до школи або хоч на півдороги. Не посмів. Перед світом з лугу хвилястими валками покотив туман. Болтнулася в річці перша, видно, найголодніша щука. Місяць зблід, і разом з ним зблідли скорботні солдатські обличчя, схилені до бронзового вінка біля ніг. А туман все котив і котив селом, обгортаючи й зрошуючи гіпсові скатки на широких солдатських плечах. І вже перед тим, як на сході затремтіло бузкове родиво дня, біля річки за густими просинюватими лозами тихо озвалися баси. Спочатку самі, потім непомітно, як два ручаї у виярку, злилися з несміливими, тремтливими підголосками і вже в парі пішли на левади. У вулички змореного села, переціджуючи голубий ранок чистою росою першої радості, першого відкриття.